До Дніпропетровського університету внутрішніх справ завітав тимчасово повірений у справах США посольства США в Україні Вільям Тейлор. Делегати ознайомили із реалізацією проєкту «Поліцейські офіцери громади» та показали навчання курсантів. Наступного місяця поліцейські офіцери громади завершать курс і вийдуть працювати на місця. Фактично вони замінять колишніх дільничних. Правоохоронці пояснюють, вирішили кардинально оновити співпрацю з людьми на місцях, які практично не знали своїх дільничних міліціонерів. На розвиток цієї програми посольство США виділило 3 мільйони доларів. Концепція цього проєкту передбачає, що поліцейський більше не сидить на місці і не чекає, поки до нього хтось прийде. Поліцейський, його офіс в автомобілі, і він повинен мати всю зброю, все спорядження в автомобілі з собою. Він пересувається своєю громадою, він знаходиться на зв'язку із поліцією, і з громадою одночасно, і таким чином максимально ефективно працює.